очень любит ездить к детям. Работа, на самом деле, с детьми-переселенцами довольно... Она отличается. Мы работаем с детьми-сиротами, и, с одной стороны, она очень отличается, потому что все дети, они семей, они довольно-таки как бы комфортно себя чувствуют, более раскрепощенные. Вони просто потребують уваги, вони її в тебе вимагають. Вони, якщо в нас тут троє волонтерів було, вони можуть вилізти по 5 чоловік на одного і просто бути поруч. Вони не завжди хочуть гратись, вони просто хочуть розказати, що вони їли, що їм подарували і де вони були. Тобто я вважаю, їм зараз дуже потрібна увага, і ну, якщо ми можемо її надати, це дуже добре. І в принципі не тільки ми, батькам, я думаю, потрібно трішки звернути увагу, оскільки діти не мають чим зайнятися, вони зараз оточені цими стінами. Ну, добре, що в них є притулок, але, на жаль, вони не знають, чим себе зайняти. А їм зараз потрібно відволіктися і потрібно згадати, що вони діти. У такій ситуації, коли вони опинилися далеко від своїх домівок, від звичного середовища, я вважаю, це дуже необхідно приділяти таку увагу саме дітям, тому що їм найважче психологічно переносити такі зміни у їхньому житті, бо вони ще маленькі, і їхня психіка ще не зовсім готова до таких великих потрясінь, яких вони зазнали. Мене звати Оксана Єременко, я президент ВМСЄ з Долбунова. В цьому році, такому складному для нашої країни, і для кожного особисто з нас, у нас новий проєкт «Допомога переселенцям зі східного регіону нашої країни, із Криму». Папі пошлем, правда? Ми спілкувалися ближче, і батьки розповідали кожен свою історію, хто як їхав, хто їхав просто на місяць десь до бабусі перечекати час, а хто вже втікав швидко, тому що була справжня війна. Те, що ти думаєш і робиш сьогодні, це Україна завтра. Ми хочемо вчитися та розвиватися, а не шукати недоліки в один одному. Україна – гарна країна, і хотілося б, щоб в ній панувало добро і злагода, незважаючи, де ми народилися, щоб всі жили дружно. І ми не відчуваємо цих людей, як з іншої країни. Це наші люди, Схід і Захід разом. І це повинно так бути. І я думаю, що це буде. Я хочу жити в гарному, мирному майбутньому. Тож давайте зробимо це разом.